Так, поговоримо про роботу в Дордеші. І заодно в Uber Eats. Зараз я якраз їду ось до цієї Fresco Mexican Grill фастфуду. Буду брати доставку і по дорозі буду розказувати. От можна подивитися, жара наступила. Вони накрили таким, коротше, зробили шалаш, щоб була тінь, бо 40-градусна жара стоїть. А тому, ну, дуже жарко. Отже, у мене зараз, зараз 9, ранок 9.57, на 58 має бути готовий замовлення на доставку. Піду подивлюсь. А потім розкажу, як плюси і мінуси такої роботи. Так, взяв доставку. Їхати показує 8 хвилин. Поїхали. Значить, давайте спочатку з плюсів. Ну, плюс. Плюс один поки що. In 600 feet, turn left onto L Street. Те, що. At the light, turn left onto L Street. Не помиляється, може. Тітонька, там може поїзд їхати. Здається, немає. Спосіб одне. Те, що завжди можна будь-кому підписатися, скажімо, для іммігранта вигідно. Приїхав, маєш автомобіль. Driver license. Ну, в общем, документи для того, там, звісно, документи потрібні. Треба мати дозвіл на роботу в США. Якщо все це є, чи я правильно, ну, добре, це буде так. Якщо все це є, просто онлайн завантажуєш додаток, наприклад, DoorDash. Вказуєш всі ці свої дані, вони там їх перевіряють. Тобто фотографуєш і driving license, і все інше, документи на автомобіль. Вони перевіряють, якщо все окей, то така, все, можеш працювати. От. Робота, я так зрозумів, тільки для легальних працівників, тобто ті, які мають дозвіл на роботу. От. Оце єдиний плюс для того, хто шукає роботу, ну, скажімо так, для емігранта з тої ж України. Тобто, можливість заробити хоч якісь гроші. А тепер давайте подивимося, скільки ж можна їх заробити. Да, бачите, тут, слава Богу, зараз не їхав поїзд, то прийшлось би розвертатися. Тут як тільки їдеш на цю дорогу, зразу я згадую, може поїзд їхати довгий, товарний. І стоять будеш 10-20 хвилин. Він повільно тут переїжджає. Так, далі. Що ще позитивне можна сказати? Це те, що з одної сторони, сам вибираєш, коли ти працюєш. Тобто 24 години на сутки можеш працювати. Тобто, зараз я скажу, 24 години не можна працювати, є обмеження. Якщо ти пропрацював останні 12 годин до перерви в 6 годин. Тобто, вони рахують, скільки ти пропрацював. Навіть не пропрацював, а
онлайн був. Якщо ти онлайн був, рахується до 12 годин. Якщо був онлайн 12 годин, так як у далекобійників, там, по-моєму, 14, то вони вирубають, кажуть, далі ти не можеш працювати, відпочинь. Не менше 6 годин. Тобто, рахується час знаходження онлайн, тобто... In 1000 feet, turn left onto 21st Street. Тобто, в готовності працювати 12 годин від часу останнього 6-годинної перерви. Тобто, якщо попрацював, наприклад, 6 годин онлайн і зробив перерву 6 годин, то знову ж таки 6 годин далі працюватися не буду. Обнуляється і починається знову рахунок з нуля. 0 онлайн годин. І так до 12. Тільки 12 наступає, знову ж таки, фішка тут цікава в тому, що ці 12 годин рахуються з моменту закінчення, скажімо, сесії оцієї. Тобто є стартувати деш і закінчувати деш. Тобто стартувати онлайн і закінчуєш всю онлайн роботу. Так от, вони, підраховуючи 12 годин більше чи менше, після того, як закінчиш цей деш-сесію, закінчуєш цю деш-сесію, а вона можеш закінчити, в тебе буде вже не 12, скажімо, 16 годин. Да? Можна взяти, наприклад, умовно, звичайно, так ніхто не робить, умовно не 12 годин почати, тобто з нуля було 0 онлайн годин. І ти почав і взяв цей період дешення, так сказати, ну, праці онлайн, не 12 годин, а ну, 24, так? Да? І от поки ти її не закінчиш, вона буде тягнутися, можна 24 години працювати. А потім, коли закінчиш, вони порахують, що о, ти більше 12 годин, тепер 6 годин відпочинь. Яким чином я роблю? Я можу, якщо я хочу більше 12 годин так попрацювати, я поясню, чому більше 12 годин хочу попрацювати, то, скажімо, я спочатку вибираю 10 годин чи 11 годин, а потім стартую наступну цю сесію і беру не годину, скажімо, чи дві, а беру, ну, ті ж 10 годин. І в сумі, ну, ясно, що я можу раніше її закінчити. І в сумі вийде, що я там 20 і більше годин можу онлайн був за сутки до цієї великої перерви в 6 годин. Менші перерви не рахуються. Розриви між цими сесіями онлайн не рахуються. Тому можна працювати багато. Чому? Взагалі достатньо напрацювати за тиждень 40 активних годин. Як це працює? До деші враховуються онлайн години, тобто коли ти включив застосунок. Включив застосунок, що ти готовий приймати замовлення і виконувати роботу. Але за це не платиться, а платяться за активні години. Тобто, коли до мене прийшло якесь замовлення запропоновано, я його ексептнув, тобто прийняв, і з цього часу пішло рахунок, не тільки йде, продовжує рахунок онлайн годин, а і active hours, тобто активні години рахуються. І от за ці активні години мені платять. Ну, про оплату я окремо поговорю, вона теж цікава така. От. І активна година рахується до того моменту, коли я натискаю кнопку, що завершив доставку. Exit the traffic circle onto Chester Avenue. От зараз я... Continue on Chester Avenue for half a mile. З моменту, коли я прийняв замовлення і поїхав у цей фастфуд, весь час іде і активний час для мене нараховується.
І коли я зараз доставлю і нажму кнопку «Виконав доставку», тоді закінчиться які серйозні військові автомобілі поїхали. Тоді закінчиться для мене active час, за який мені платять, і тільки залишиться, знову буде продовжитися рахуватися онлайн години. Які просто, я ж сказав, ще рахуються тільки для того, щоб я не переробив. А тому виходить, що з 12 годин онлайн активних годин, звичайно, менше, тому що завжди витрачаєшся якийсь час на очікування замовлення. І тобі за це нічого не платять. Так, да, я, по-моєму, приїхав. Місце, яке часто теж приїжджаю, незручно.